перенервничала, не думала і не гадала. Друзі, так, тяжковато. Одна дорога забирає кучу грошей, але треба їхати і щось рішати з квартирою, чи шукати іншу квартиру, чи щоб договоритися має з хазяйкою, тому що Іра, вона молода, їй це тяжко, знаєте, там, питати. Може, щось поміняється. По-моєму, навіть ті, що люди хочуть купити цю квартиру, то вони, вроді би, не будуть там жити. Може, щось Бог дасть. Просто хочеться, щоб хоча б до літочка пожили там. Це ж теж великі гроші. Більше 10 тисяч. Це немала сума платить. Я нічого не скажу. Всі допомагають, сваты допомагають. Я стільки помогти не можу. Я кажу правду так, як воно є. Дякую їм за все. І вам теж дякую. Ну, ще ніякі. Ні. То один. Спіши. Тут дуже багато машин, я бачу, це тільки що під'їхали. Це ж жовта подія. А що ж таке з жолудком, що господі? І по то щось там стоїть і все, тошніть. Дурдом якийсь. І магазини строять. Чернігова, а, і Нова Борова. Кажу Чернігова. Ой, немає, вроді би, ну а тут у вас цього з підгорки як вискочить. Ти не встигаєш навіть. Поділила. Чого? Ой, це чого вона? Боже милий! Ти поняв, яке чокнуте? На перегонки. Це що це воно робить, га? Ти поняв я? Ну то це ж розуму нема, га? Хотів обладнати. О, Боже, Боже. Ми дуже часто їздимо. Я кажу, з цим оце часто їздимо. Я не знаю. Я раніше так не боялася дороги, як оце вже зараз. Ну подивись, то, що ми чуть не втаранились. Да, він під машиною був. Чокнути. Да, машиною. Крутяки, блін. Фу. Це вообще страхоття, бачиш? І гололіду немає, і така дорога ровненька, вообще мокра. От ліга сьогодні, тепло. І аварія, бачив? Дві машини. Це вообще така дорогуща машина. Повністю. Повністю. Хонда, да. Боже, подушки все на все окно, все вистрілило, все. Отак, отак. Це вообще живі є, все нормально, но машини дві биті є. Боже, б... Ти що, вже доставку привезли? Та ти що? Люди вже зранку заказують доставки, бо зранку хочеться їсти, бач. Наоборот, не хочеться їсти, нічого. А люди зранку, бач, вже цілу цю сумку. Їда, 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 їда. Їда – це такі вреч, що це капець. Та тихо, що дід таке каже? Ну то так і пойде відео, що я зроблю. Скажи, дід, ну так же ж не можна таке говорити. Ти що? Старий. Ну то ти її замазав. Для пілібабу. Коло садочка. Ні, це не красиво. Блін, це не вообще не рож. Ні, не нравиться. Ай. Таке, як ото вона щось їла, да замазалося. Все, давай палочку ставимо, да й буде рост. Все. Даня буде з віконечком. А що? Уже все, вже треба йти. І диви, ото тут лице трохи, сюди трохи снігу приліпити. Все, пошли, бо 9.
Щось ти зробив навушники, бавиш. А, давай ротика, палочку, дай все. От він павич. Так уста. Вона это падає. Прочі криж. Це павич. То шляпка. То у бабі шляпка. То геть на бокро, диви, як після параліча. Господі. Та що ти робиш? Та це ж... Дві. Ну, таке якесь, як ото вона... Ну, то просто там неровно, да, получається, да, таке. Це вроді сніговик. Та треба було шипшиною помазати, от так красненький, і все. Це дід щось это такого вроде... не робив. Це вроді сніговик. А давайте, як ви... От такого, ми... да, буде рот. Пашка, давай, як ви... Це вона їла, да, замазала все. Пашка, давай, що? Коли ми поїдемо домой, то більше зробимо. Хорошо, звісно, зробимо. Більшого сніговика. А голову побольше теж зробимо. Ходо все попадало, твої ігрушки. Кажи. Ого, яку ти їй, диві, яку корону зробив. Якщо я питала врачиху за цей енергетик, вона каже, якщо він буде пити енергетики, то це діло не буде. Ага. Просто не буде діла. Ну то що, еге? Що ти вибираєш? Енергетик піти і лічитися, чи взагалі не лічитися і піти енергетик? Я не знаю, хай би ти... Я знаю, мам. Ні, ти, Ігор, должен це вирішити. Це вже не один раз це говорить врач. І в Житомирі, і в Овручі вже не один раз. Ти себе енергетиком піднімаєш, п'єш всякі препарати. Які ж то препаратки? Ти наркотичні? Ну, не наркотики, ну. Лічення його таке. То що робити? Я не знаю, що робити. Ну то якщо ти не знаєш, ти должен вирішити. Нам треба так, якщо пити таблетки, то значить не можна енергетика. Якщо давати уколи будуть, то теж не можна енергетика. Це просто може бути біда. Mm-hmm. Просто біда. От хоче в больницю і не може відказатися від енергетика. Я не знаю, що мені робити. Я як білка в колісі. Треба на заправку підзаправитися, де Сіра казала, що дешевше. О, дивись, солярка 46. А от перед цією заправкою 51 гривня. Ну то робить. Тільки щось дивись, ти нагнись, там геть не гарно. Забрали Дані в садочка. Коло дома робимо до... Чи бабу. Чи діда, не знаю. Отам під низом щось треба робити, бо щось мені треба наоборот же. Ніс треба товщий. Дивись, яке воно. Це хтось з бутля заморожений. А, моноблепіт! Ну, Данечка, воно зараз впаде це все. Недороблене ще нічого. Диві, які вони красиві. А йолка яка забрала, хтось викинув. Подивіться, яка красива, як зроблена. Ну і з віточок, але взагалі не впадає. Це сосна. Глазки ще треба. Ще, я знаю, що глазки треба. Та там можна зі, з такої чорненької землі он, трошки чуть-чуть взяти. Щось знайти, да і все там без проблем. Дань, ти зараз голову звернеш. Дві які, оце вже глазки. Дані, о, то ти класно ще й глазки зробив. Я глазки де зробив? То зараз впаде туди, тобі просто сюди треба сніг отуди його наліпити. Пашка, а. Тому ще каманчики об'ю. Так. Да. Ну, треба ж обліпити. Воно ж якесь ніяке, загострене знизу. Я щоб робила, бери телефон, а я буду робити, а ти бери, знімай. Тільки що треба дуже, ну, нагинатися. От так треба коліно згинати, а мене це не робиться так. Де буде знімати? Так, да, де ж там буде знімати? Де ж тут у мене красується, да ти?
А йому коси може зробити? У мене якусь свідку, де й будуть коси. Нащо ти є коси йому? Шляпу якусь одіт, відро на голову. Оце хочу поставити так. Аж кайди, подивись, що ззаді. Оце от. Я вже не знаю, що це таке, не знаю. А там у нього такі... Такі є коси, да? Чуб, хвостик. Знаєш, чуб кось. Хвостик. А тут таке потім треба зробити такі гузички. Які гузички? Ну, такі гузички, що ти не знаєш? Йовка дуже кузіча. Так, да, то не чіпай. Що це ти дивишся? Може оце бота і вбивав, і писав двої. Дашка похожа на комусь. Тебе зараз ручки померзнуть, бери рукавички. Добре. Сніг мокрий, холодний. Добре. Бери, сонечко. Красивенький такий хлопчик. Дашка, сиди, там собака біжить. Де біжить? Там. Там багато собачок, так? Да? Ну, а бач, тебе вже. Ух! Тебе вже ручки почервонілі. Так. Да. Перчаточки. Снігу. Да. Що діяти? Тебе якесь таке воно зараз туди обохне, упаде. Оце... Щось розтане. Щось дід не хоче, нема настрою діда. Дід. Давай лапом другого снігу. Ні, немає снігу, бач, такого немає снігу. Може. Ти не лінуйся, тому що снігу ще багато є. Да, не, сніг є. Не можна, не треба. Ну то давай розвалимо. Хай стоїть отак. Може його розвалимо і поставимо. Ай, дивись, знову ялочку несуть викидати. Подивись, скільки ялок. Боже, дивись, ще маленька ялочка. Це він. Даня, біжи по ялку. Ай, та ні, я так. Та що ти ото, ай, що там, ай, що. І це постійно. Ай, такі, я не знаю. Бери, да знімай мене, красуєшся. Я теж хочу, коли на камеру постоять, да походить. Ніколи мене ніхто не зніме. Хай так стоїть. Я воно на дерево поставлю, да. Закрепне, буде як льово. Нема снігу, бачиш, він з болотом. Він з болотом катається. Вінчай. Бачиш, мама лікає. Дід не хоче бабу ліпити. А, не хочеш діда ліпити, то ліпи бабу. Дарма, Данечка, наша. Зараз поїдемо в хату. Подиви, як піпкає. Машина товар розгружає, а він піпкає, він піпкає. Бачите, що робиться? Ну так-то. У мене дерево за оператора. Боже, як добре без телефону. Так добре. Добре, постійно кожу з телефоном. Оце дерево у мене за оператора знімаємо. Ось голова. Це ще. Thank you.
Я руки померзли. Я руки померзли. Може, Пашка, навіть я свою. Немає в мене зараз під собою. Тож треба, щоб аж туди приїхав кець якийсь. Ага. Дітки зараз розумні. Сушеточки не потирають. Зайчик. Я йому батарейку вставлю. Вставляй батарейку. Я йому батарейку вставлю. Мама давай. Аж так як я йти кулачі. Може, в хату пойдеш? Я знаю, що ти хочеш гуляти на цей дитинку. Живога ще була, так? Живога була, як ти в садку жив. А нас у садку ще хоча. Так, ну так. Ганечка, ми дуже багато вирішували справ, ми пойдемо в хату, бо мені і нога дуже сильно болить. І пойдемо картоплю будемо лупити, коси повилазили, настроєння, сонечко, ніяке. Дедушка хоче чай, подивись, і пішов уже в хатку. Будемо щось готувати вечерять. Скоро мамка прийде з роботи, приїде, вже ж пізно, що садочок на збори піде. 54 минути, скоро буде 17 годин. Все, бабушка, я йому вклад поставив і ще луки треба. Хорошо. А ще йому луки поставили, і пахта. Пахта нам треба. Тільки отак. Вже нас Ігорочок заждався, він вже дзвонив, вже він як сновжено. Вранці як спати. І больниці були, питали, де хочете, так що не буду я його на всей мир це розказувати, бо все одно люди не повірять, що не знаю, мій дорогий. Телефон упав. Боже мой.